реформи врядування. Можна інші реформи навіть не розпочинати, це такий трамплін для інших реформ. Дуже важливо. Давайте з цього розпочнемо і потім буде дискусія. Так, можна потихеньку можна замінювати. Так, політики можуть займати місця в залі, а експерти місця на трибуні. Будь ласка, як вам зручно? Ви будете представляти слайди, так?